Начальник патрульної поліції, радник міського голови, фіналістка «Голос України», художник, блогер, дівчина-діджей, депутат. Загалом 13 цікавих гостей. Місцеві знаменитості зустрілися з шанувальниками, аби у такий спосіб зібрати кошти дітям, хворим на лейкоз. Благодійний захід відбувся трохи незвичним чином. Як саме відомі дніпропетровці допомагали дітлахам, розкаже Аліна Цибульник. Ідея зібрати в одному місці популярних дніпропетровців для того, щоб надати змогу громаді зустрітися з кожним із них, з'явилась у керівника біржі благодійності «Добродій» випадково. Владислава Миколюк розповідає, розміщення оголошень у соцмережах про збір коштів для хворих дітлахів стало неефективним, тож вона вирішила підійти до справи творчо. Ми зрозуміли, що просьби з тегами «Ребенок умирає», картинки умираючого дитина, все це дуже болезненно діє на психіку людей, які готові, можливо, допомагати. І ми вирішили придумати новий формат, позитивний, дружелюбний, гуманний, який способен допомогти цим дітям. Ми придумали формат неформальної зустрічі з самими знаменитими, харизматичними, цікавими людьми нашого міста. Серед запрошених – люди, з якими цікаво було б зустрітися. Начальник патрульної поліції, радник міського голови, фіналістка «Голос України», художник, спортсмен, блогер тощо. Поспілкуватися з ними можна було за фіксовану суму – 100 гривень. А у підсумку всі зібрані кошти підуть на потреби дітей, хворих лейкозом. Учасники дуже різні, але мотивація у них спільна. Я, мабуть, чекаю, що благодаря, може бути, якомусь маленькому нашому вкладу ми зберемо ще більше грошей, не знаю. Тому основні очікування, звісно, допомогти. Люди, з якими можна пообщатися, тут доволі цікаво, і професіонали в якихось своїх областях. Тому, я думаю, багато людей захоче прийти і з ними пообщатися. Більший шанс, що мероприятие виконує своє назначення. Найпопулярнішим лотом для городян виявився начальник управління патрульної поліції Дніпропетровська Володимир Богоніс. До нього зверталися з різноманітними питаннями, однак переважно людей цікавило не особисте життя, а проблеми, які могли вирішити саме патрульні поліціянти. Я, як руководитель підприємства, часто стикаюся з складними благотворителями, тому що, щоб обезпечити себе, чесно говоря, руководитель підприємства навіть не знає, куди йому звертатися. От тільки що ми розмовляли з начальником патрульної поліції. Організаторам акції вдалося поцілити у двох зайців одночасно. Завдяки неформальному спілкуванню прийдешні на побачення мали змогу звернутися до представників влади, минуючи інформаційні запити та години прийому. Люди іменно виражають свою підтримку, говорять, що ми з вами, ви правильно робите, і це насправді придає впевненості. І ті моменти тонкі, які там десь стесняються спросити офіційно, але їх це цікавить, що стосується саме роботи, іменно структури і специфіки поліції. Новий формат себе виправдав. На потреби хворих дітей люди пожертвували більше 6 тисяч гривень за 2 години. Тим, хто не потрапив на побачення, радимо слідкувати за новинами. Далі буде. Аліна Цибульник, Катерина Рудіца, Олександр Височин. Новини 9 каналу.